26 учасників з усіх куточків України нещодавно завітали на Рівненщину, аби перевірити свої вокальні можливості у нетиповому конкурсі фестивалі «Бурштинові солоспіви», де єдиним натхненником стала народна артистка України Наталія Марія Фарина. Участь у конкурсі – це дуже велика затрата енергії, це дуже велике, не тільки натхнення, велика підготовча робота, тому всі, хто прийняли участь у конкурсі «Бурштинові солоспіви», вони всі переможці. Родзинкою конкурсу стало те, що очолював комісію журі володар премії «Гремі» Анатолій Кочерга. До того ж, оцінюватися взялися лише професійних співаків. Ми зробили конкурс професійного вокалу, академічний спів. Останній час йде така тенденція, що дуже багато акценту приділяється саме аматорському, самодіяльному співу, естрадній музиці, але хочеться повернути славу нашому Рівному, тому що понад 30 років тому в Рівному в органному залі проходили багато прослуховувань на різні міжнародні конкурси. Приємно вразив журі репертуар учасників, більшість виконували зарубіжну класику. Ця тенденція до професіоналізму, вона відчувається не тільки в вокальному мистецтві, а в багатьох інших жанрах, тому це дуже радує, і ми будемо прагнути до того, щоб дійсно і ці виконавці, і майбутнє в нашому місті, щоб мали свою реалізацію. До слова, серед 10 фіналістів конкурсу третю премію у категорії до 18 років зайняла рівнянка. Діана Храбан, Віталій Лазарчук, випуск новин.